Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Примусове виселення 78-ї аптеки з приміщення на Руській у Тернополі не відбулося. Двоє чоловіків у масках з автоматами у центрі Тернополя затримали чоловіка, підозрюваного у вимаганні. До справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні у Тернополі долучили новий доказ. Заплановане на сьогодні примусове виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами представника інтересів цього закладу Івана Парубія, рішенням суду не врегульовано питання передачі лікарських засобів, зокрема наркотичних речовин, та звільнення від них приміщення аптеки. Любов Гадомська з'ясовувала деталі. 80-річна Ярослава Прус приїхала до Тернополя з Великих Бірок, аби отримати безкоштовні ліки. Дайте мені, будь ласка, то, що мені ще належить лікарство. Мені і чоловікові, і братова теж хвора передала, щоб її взяти теж таблетки. Ми не відпускаємо вже по даному проекту, бо в нас є рішення виконавчої служби, і в нас сьогодні 9:30 виселення. А чому? Хіба ж то не для народу та аптека? А то для кого ж та аптека? Для кого? Я не можу сказати, але ми маємо виконати рішення виконавчої служби. Виселення аптеки запланували на 9:30. На цей час тут уже були представники обласної ради, поліції, міського відділу державної виконавчої служби та тернополяни, які прийшли підтримати аптекарів. Усього ми нарахували 87 осіб. Від виконавчої служби було четверо представників. З ними спілкувався захисник інтересів аптеки Іван Парубій. Суд видав припис – зобов'язати аптеку передати приміщення. Аптека готова передати приміщення усе разом, але в даній аптеці є вбудовані спеціальні приміщення з метою збереження лікарських речовин, які відносяться до наркотичних засобів та прекурсорів. А це питання регулюється спеціальним законодавством. Тому без звільнення аптеки від цих речовин передати приміщення неможливо. Іван Парубій розповів, аптекарі не можуть самостійно передати приміщення через обмежувальні приписи закону. Рішенням суду питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин не врегульовано. В рішенні суду немає жодного слова про звільнення приміщення від лікарських засобів. Аптека не може самостійно передати будь-кому, в тому числі і державному виконавцю, якщо б вони навіть і передали вам, у них кримінальна відповідальність. У кабінеті директора аптеки Ольги Жарухи державні виконавці складають акт про те, що виселення закладу наразі неможливе. На даний момент є офіційна відповідь Нацполіції про те, що на території даної медичної установи зберігаються речові докази наркотичного характеру. Виселити цю аптеку не є можливим по тій причині, що ці речові докази поліція не знає, куди передати на зберігання. Так, сертифікованих установ в Тернополі немає. Тому на даний момент складається акт про те, що неможливо. Заступник голови обласної ради Любомир Крупа каже, аби аптека могла працювати і далі, шукатимуть компроміс з міською радою. Ми також готуємо петиції, петиції зареєстровані і на сайті обласної ради від громадян, і міської ради. Буде сесія міської ради 22 лютого. І думаю, ми знову ж таки будемо йти і будемо просити депутатів міської ради, щоб вони все-таки переглянули рішення виконкому і прийняли те рішення, яке би було корисне для громади. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. Як нам повідомила завідувачка аптеки Ольга Жируха, аптека продовжить виготовляти ліки за індивідуальними рецептами, але забезпечувати відвідувачів соціальними пакетами не будуть. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби і обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної
державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 6 лютого Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Окрім 78-ї аптеки, у Тернополі є ще дві комунальні аптеки номер 168 та 126, які забезпечують соціальними пакетами. Також, за словами голови правління обласної асоціації фармацевтичних працівників Галини Квесницької, у Тернополі є ще три аптеки, окрім 78-ї, які виготовляють ліки на замовлення, а саме аптека номер 103, що на проспекті Степана Бандери, аптека номер 126, що на вулиці Тролейбусна, і аптека номер 157, що на вулиці Сахарова. Спецпідрозділ «Корпус» оперативно-раптової дії разом з управлінням карного розшуку Нацполіції проводив затримання одного із підозрюваних у вимаганні. Про це повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. Очевидець події Олена, яка не захотіла називати своє прізвище, не на камеру розповіла, що близько 17-ї години до українського дому «Перемога» під'їхав білий бус. З нього вийшли двоє чоловіків у масках з автоматами. Вони затримали чоловіка. Більш детальну інформацію Сергій Крета пообіцяв надати завтра. Жінку і чоловіка, яких вчора госпіталізували з ножовими пораненнями після сімейної суперечки, прооперували. Вони в реанімаційному відділенні Борщівської районної лікарні. Про це повідомив заступник головного лікаря Олег Мариновський. 54-річного батька травмованої, якого після суперечки лікарі госпіталізували через серцевий напад, оглянули і відпустили додому. Вчора у Шишківцях Борщівського району чоловік наніс дружині близько 20 ударів в живіт, грудну клітку, передпліччя і проникаючий удар в селезінку. Стільки ж разів він вдарив ножем себе, каже начальник Борщівського відділення Нацполіції Андрій Свинарчук. За його словами, о 18:30 правоохоронців викликала сестра травмованої. На місце виїжджали дві бригади швидкої. За словами старшого лікаря зміни Марії Вовчук, чоловікові 25 років, жінці 24. Пульт нової системи оповіщення, який знаходиться в обласному управлінні з питань цивільного захисту населення, в неділю був вимкнений, тому до нього не підключалися. Це з'ясувала робоча група під час першої години службового розслідування, яке розпочали через фейкове повідомлення про радіаційну небезпеку, яке прозвучало 17 лютого по радіо. Далі тестуватимуть інші пульти системи, повідомив інженер науково-виробничого підприємства «Озон-С» Олександр Літуринський. Він сьогодні приїхав з Дніпра, щоб взяти участь у службовому розслідуванні. Зараз перевіряємо обладнання, з'ясовуємо, звідки саме була подана команда на запуск оповіщення. Збій виключено, це тільки втручання, бо пристрої працюють таким чином, що навіть якщо він виходить з ладу, він просто вимикається, не перериваючи ефіру. Навіть якщо випадково підключились до системи, треба знати протокол, своєрідний протокол на надання команди запуску. Навіть я його не знаю, це знає тільки наш програміст. До складу робочої групи, яка сьогодні розпочала службове розслідування, увійшли представники управління цивільного захисту, Служби безпеки України та підприємства «Озон-С», яке впроваджує нову систему оповіщення в нашому місті, повідомив заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ігор Любий. Нагадаю, в неділю 17 лютого о 9:30 в ефірі проводового радіо прозвучало сповіщення про радіаційну небезпеку. Збій нової системи оповіщення управління цивільного захисту області або зовні втручання в неї стало можливою причиною цього. Про це повідомляв начальник обласного управління з питань цивільного захисту населення Ігор Лівінський. Спростування фейкової інформації оперативний черговий управління цивільного захисту Василь Трач передав по проводовому радіо 17 лютого о 10:15 7 разів та о 10:45 5 разів. Слухання справи про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С відбудеться 18 квітня о 14:30. Рішення про це сьогодні оголосила суддя Любомира Сливка у Тернопільському міськрайонному суді. Там відбулось підготовче провадження з позовом тернополянки Юлії Мамчак до Тернопільської міськради відділу Держархбудконтролю. Подробиці знає Анжела Шова.
Під час підготовчого засідання, яке розпочалося о 10:30, суддя Любомира Сливка одразу оголосила перерву на 30 хвилин. Був представник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха не принесла на судове засідання проект документації «Реконструкція котельні по вулиці Київська, 3С» для використання альтернативних видів палива з добудовою виробничого приміщення. Після перерви суддя розглянула клопотання позивачки про долучення до справи додаткового доказу. Це лист Інституту громадського здоров'я імені Марзоєва, у якому вказано на зауваження до проектної документації, які вони рекомендують виправити. Проти цього виступили представники сторони відповідача. Долучення даного доказу буде суперечити вимогам частини першої статті 79 КАЗ України, за якою відповідні докази щодо обґрунтування позову подають зразу судові заяви, відповідно з урахуванням того, що даний доказ містить дату 15.02, я вважаю за необхідне заперечити проти його долучення, просимо суд відмовити. Зрозуміло. Представник Зушман. Заперечую проти долучення даного доказу з тих самих підстав, що Тернопільська міська рада, так як порушено вимогу щодо того, що докази мають долучатися разом з поданням позовної заяви. Присядьте, представник третьої особи. Також заперечую проти долучення даного доказу. Суддя Любомира Сливка задовольнила клопотання позивачки про залучення до матеріалів справи додаткового доказу. Суд, заслухавши клопотання, думку з приводу заявленого клопотання всіх учасників судового розгляду, керуючись вимогами статей 183, 79 частиною 8 та загальною статтею 72 КАС України поняття доказів, постановляє ухвалу про задовольнення клопотання. Оцінку даному доказу буде надано в нарадчій кімнаті на рівні з іншими доказами. Наступне слухання суддя Любомира Сливка призначили на 18 квітня о 14:30. Представники сторони відповідача від коментарів відмовилися. Валерій Муж, представник Юлії Мамчак, позицію позивачки озвучив так. Ми маємо на меті під час судового розгляду, під час дослідження даного розділу складового проекту, а саме оцінки впливу на довкілля, надати суду, так би мовити, свої пояснення, що жодних змін до даного проекту внесено не було. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася до суду з позовною заявою у грудні 2017 року. Позивачка просила скасувати декларацію на початок будівництва торфяної котельні на вулиці Київська, 3С. Відтоді, за її словами, відбулось 6 підготовчих судових слухань. Перший протест проти будівництва торфяної котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі відбувся у січні 2018 року. У центрі Чорткова під землею знайшли кімнату. Як повідомив сьогодні начальник Чортківського водоканалу Віктор Гордієнко, вчора працівники, ремонтувавши прорив каналізації на вулиці Ринок, помітили, що поруч провалилась земля. Залізти туди не змогли, сфотографували приміщення за допомогою палки для селфі. Це фото, які зробили комунальники, всередині два старих ліжка з ковдрами, також металеві ящики. Детальніше телефоном із Чорткова розповість Віктор Гордієнко. Там живе власник, це є перед його будинком. Якраз перед його гаражом часто просідала бруківка. Потім звернувся до нас, бо він там розкопався, бачив, що там перелом каналізації. Ми приїхали, подивилися, розкопали далі. І от якраз тоді, коли ми розкопували, ми побачили, там великі камні були, і побачили якраз оце таке провалля, куди воно то все сипалось, вся земля. От. Ну, хоча з його слів він про це знав. Тобто він знав, що там колись там йому говорили, що там був будинок і це був підвал. І той підвал не засипали. Ми зв'язались із власником будинку, біля якого знайшли кімнату під землею. Андрій Провальний розповів, дізнався про кімнату 20 років тому, коли викопував каналізацію. Приміщення, воно там є, 20 років тому. Копав каналізацію, вже хлопці побачили, що її підвал, то самі відкопали і полізли. Пропори були, то хлопці подіставали, порозвішували, були по дворі. І що було? І ліжка. Ну, ліжка там зараз є, я так зрозумів. Це ще союзовські такі пропори. І було видно, що ходи завалені. І скрипіння, нормальний сухий підвал, все як.
Також ми поспілкувались із жителем Чорткова Олександром Степаненком, який цікавиться історією міста. Він повідомив, що раніше на місці, де знайшли підземну кімнату, розташовувались магазини. Вулиця Ринок – це таке історичне ядро міста. Забудована була з 18 століття. На торічних фото кінця 19-го, початку 20-го вона виглядає, ну, як така типова міська ринкова вуличка із 2-3-поверховими будинками, з приватними крамницями. Це, скоріше всього, підвали, які розташовувалися. На тих фото, які виконали робітники, які виконували роботу, видно, що в одному з приміщень стоять старі, такі архаїчні залізні ліжка. І це формує версію, що певний історичний період, скоріше всього, це час воєн, можливо, Друга світова війна, ці підвали використовувалися як місце сховку людей. Ким були ці люди, ну, поки що, звісно, ми не можемо сказати. Скоріше всього, це приміщення 18-19 століття. Там можуть бути якісь історичні артефакти, якісь свідчення перебування там людей. І завтра у зв'язку зі спецефіром до Дня Героїв Небесної Сотні інформаційні випуски на UA Тернопіль у другій половині дня. Дивіться о 13-й годині, 15-й і 21-й. Також ви зможете переглянути їх на нашому YouTube-каналі. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20.30. До цього більше інформації шукайте на нашій офіційній Facebook-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!